До Закарпатської обласної станції переливання крові в умовах карантину стало приходити значно менше донорів. Наразі в закладі критично не вистачає другої та третьої групи крові резус мінус, а також третьої резус плюс. Щодня до станції приходить 5-10 осіб. А для того, аби вона могла забезпечувати лікарню в повному об'ємі, необхідно від 20 до 40 донорів. Співробітники закладу закликають всіх небайдужих здати кров та врятувати чиєсь життя. Зробити це можна у будь-який день з 9 до 14:00. В умовах карантину наш заклад не зупинявся. Ми дотримуємося всіх засобів індивідуального захисту, засобів захисту донорів, які приходять до нас у заклад. Ну, запобігаємо поширенню інфекції у нас в регіоні. І, на жаль, на даний момент у нас зупинилася це робота нашої виїзної бригади в різних умовах закладу в зв'язку з епідситуацією. Але я думаю, що цей аспект роботи у нас також відновиться.